Друзі, вітаю вас на телеканалі «Свободний». Сьогодні програма «Коло Колтунова». Ми сьогодні поспілкуємося з громадською активісткою Ліною Дешвар. Вона є хелпером громадської організації «Бачити серцем». А поговоримо ми про дітей, які на сьогодні перебувають в дитячих інтернатах. Про те, як врятувати їх, про те, як ми можемо їм допомогти вже сьогодні і що насправді відбувається за парканами таких установ. Вітаю, Ліно, як твої справи? Привіт, у мене все добре, якраз зі школи повернулась. Класно. Розкажи, дуже багато стереотипів про те, що насправді відбувається в інтернатах з дітьми. Що стається з дитиною, ти як людина, яка точно знає і багато спілкуєшся з тими, хто зараз там перебуває, і спілкуєшся з тими, хто звідти вже пішов, випустився. Що відбувається з дитиною, коли, враховуючи ті чи інші трагічні обставини, вона потрапляє туди? Що переживає дитина? По-перше, дитина переживає стрес, тому що вона була в сімейній формі виховання, а тут на тобі її закинули в такі от умовні казарми, але в закриту таку от коробку і закритого від суспільства. Це перше. Друге, треба ж потім прилаштовуватися вже під ті правила, які є в самому інтернаті. Якщо в інтернаті пощастило, немає, наприклад, дідовщини, це класно. Але я не знаю таких інтернатів, де немає дідовщини між дітьми, або там дорослими, або молодшими. І, звичайно, дивлячись, в якому віці попадає дитина в такий заклад. Ну і, звичайно, дуже важливо розуміти, що є три види інтернатних закладів. Це спеціальні інтернати, це там, де діти з інвалідністю перебувають. Є школи-інтернати також, де є і діти з інвалідністю, і просто діти нормотипові. І є оці воєнні ліцеї, і творчі ліцеї. Це також школи-інтернати. І якщо ти попадаєш в спеціальний інтернат, в якому я жила, да, майже там 12 років, то я вам скажу, що це не солодко, і у дитини реально, ну, великий стрес на все життя стається. Якщо в школу-інтернат вона попадає, то там у них є, наприклад, окремо корпус спальний, окремо навчальний корпус. Плюс-мінус вона там якось може виходити навіть з інтернату. Але все одно є оцей стрес, коли вилучена дитина була з сімейної форми виховання. Слухай, Лін, коли я робив матеріал 2 роки тому, мені здається, вже пройшло понад 1,5 роки, про годинний матеріал про те, що насправді там відбувається, про те, як живуть діти. І наскільки я розумію, наразі не сильно змінилася кількість дітей в Україні, які зараз стикнулися цією проблемою, перебувають в таких установах. Їх близько 100 тисяч. І розкажи про цих дітей, і наскільки я розумію, виходячи, спілкуючись з експертами, фахівцями, ті, які працюють і в уряді, і ті, які працюють на волонтерських засадах, чи правильно я розумію, що будь-яка дитина, яка потрапляє туди, переживає або психологічне, або фізичне, або сексуальне насилля? Так, ти правильно розумієш, 100% всі ці види насильство може отримати дитина, звичайно, дивлячись, який інтернатний заклад. Наприклад, якщо це буде той заклад, в якому я була, спеціальний для осіб з інвалідністю, там більше, мабуть, все ж таки психологічне і фізичне насильство. Якщо взяти, наприклад, там школи-інтернати, в багатьох таких школах-інтернатах все ж таки є і сексуальне насильство. Зараз це може бути так поодинокі випадки, а от щодо фізичного насильства, це дуже так прям от розпространено, ну, тобто воно дуже популярне в цих інтернатах і особливо там, де діти з інвалідністю. Чому? Тому що якщо у дитини комплексна інвалідність, це коли там і психологічні порушення, і інтелектуальні порушення, і коли, наприклад, вихователька або нянечка не розуміє цю дитину, вона може просто там підзатильник дати або там зав'язати до кроваті, до батареї. Це і є оце все насильство. Тільки тому, що фахівець не зрозумів дитину і не зрозумів дитину, і все, тобто не знайшов підхід, от. І тому, да, найчастіше це моральне таке от насилля, я вважаю, тому що завжди нам говорять, ну і зараз говорять, нічого не змінило, що от ви ніхто, звати вас ніяк, та ви вийдете з інтернату, будьте бомжами, от, вас ніхто не підтримає.
Якщо це фізичне насильство, то, звичайно, це може бути як від персоналу, так і від самих дітей. Скажи, тобто... наскільки я розумію, цифра 100 тисяч – це населення такого великого міста. Наскільки я розумію, в суспільстві існує такий стереотип про те, що є волонтери, які постійно нібито допомагають, і, мовляв, деколи краще, що держава буде опікуватися долею дитини чи ні. Наскільки я знаю, зараз існує такий великий суттєвий рух, який навпаки хоче зменшити кількість інтернатів і навпаки влаштувати те, що називається інклюзією, і зменшити будинки сімейного типу. Як краще поставитись і чи правильно йти до того, аби зменшувати кількість інтернатів? Адже, наскільки я знаю, 30 років тому у радянській Україні було 30 тисяч таких дітей. Сьогодні їх кількість збільшилася. Я проти інтернатної системи. Я вважаю, що дитина повинна перебувати в сімейній формі виховання, під опікою, тому що інституційний догляд, він, по-перше, вбиває в дитині оцю особистість, тому що все общає, там, наприклад, або ж ці казарми, да, кімнати, там по 12-14 дітей живе. Ті ж туалети, наприклад, навіть в тих інтернатах, яких я була, наприклад, то там навіть немає, як закритися в туалеті. От мені вже 17, і приходить маленька дівчинка, я разом з нею можу от бачити, як ми ходимо в туалет. Тобто, ну, це погано і немає цієї індивідуальності. Тому так, я якраз з тою другою групою активістів, яка хоче зменшити, навіть не те, що зменшити, їх прибрати взагалі. Я розумію, що це дуже довго тривала реформа, от, але інтернатів не повинно бути. Щодо інклюзії, я вважаю, що все ж таки багато дітей, які не можуть бути в інклюзії, вони можуть бути на спецосвіті. І це теж норма. Але можуть бути спецшколи, але без приставки інтернат або інституційний догляд. Державі, я думаю, вигідно тримати дітей в інтернатах, особливо зараз при децентралізації. Ми прекрасно розуміємо, що це фінансується саме в області або на місцині. Уявіть собі, коли інтернат приносить дохід там по мільйону, по два, то хто буде собі відрізати там руку, ту ж, розумієте, або ж ризикувати таким бюджетом, тому що сама інтернатна установа може годувати оцю ось навіть ОТГ, тому що велика кількість інтернатів, вона якраз в ОТГшках маленьких знаходиться, не в великих містах. Чи правильно я тебе зрозумів, виходячи з того, що ти щойно сказала, що фактично діти є таким собі добривом для того, щоб чиновник у обласній або районній адміністрації, йому просто невигідно знімати з балансу або зменшувати кількість дітей у інтернаті, якщо, наприклад, цей будинок знаходиться або у селі, або у селищі міського типу. І по факту дітей навпаки з там багатодітних сімей навмисно рекрутують для того, щоб збільшити кількість так населення свого інтернату. Адже, наскільки я знаю, виходячи з тієї інформації, яку ми отримували від там Кулеби, про те, що на кожну дитину щомісяці витрачають від 8 тисяч до 24 тисяч гривень на місяць. А з цих грошей їй потрапляє тільки в найкращому випадку 14-20%. По факту 20 гривень на їжу в день на дитину витрачають, все інше витрачають на директора, на школу, на ремонти, на нянек, на сторожів та на податки, власне. По факту жахлива ситуація, наскільки я знаю, на 2019 рік мова йшла про те, що держава витрачає на дітей таких 9 мільярдів гривень. Так це 12. Чи ні? 12 мільярдів. Вже 12. Так. Да, 12 мільярдів. Минулого року уряд затвердив саме 12 мільярдів, але на 20-й рік, на 21-й я ще не бачила цього. Да, кожного року чомусь у нас дітей зменшується в інтернатних установах. Ну, тому що якщо взяти 19-й рік, це було 106 дітей, взяти 20-й рік, це вже понад 100, да, дітей, тому 100 тисяч. Тому, да, є такі, знаєш, така от штука кожної весни, коли соціальні служби реально з директорами інституційних будівель їздять по селах і агітують про красивий, класний інтернат. Що от вашій дитині буде краще в інтернаті. Це прям такі агітації. В деяких випадках, якщо це багатодітна сім'я, то там може ще й погрожувати, що, типу, якщо ви не віддасте дитину в інтернат,
то ми приїдемо як соціальна служба і у вас просто вилучимо дітей. І більша кількість таких от родин, вони просто не знають своїх прав, вони не знають, що з тим робити. І інколи, да, вони під такою агітацією віддають дітей в інтернати. Чи правильно я розумію, що потрапляючи до інтернату, дитина отримує нового опікуна у обличчі директора? Правильно, інтернат чи ні? Ні. Ні, дитина залишається під опікою батьків, у неї немає статусу позбавлення батьківського піклування, просто дитину відправили як в звичайну школу, але з інституційним доглядом. І все. І ці діти якраз роками живуть, мені найбільше їх і шкода, тому що вони роками живуть в цій інтернатній системі, коли вони потім виходять з інтернатів, не статусні діти, то вони не знають, куди далі йти. Вони навіть коли навчаються, вони ж не по пільгам навчаються у вузах. І от велика кількість, понад 60% плюс-мінус таких випускників, вони ламаються ще на першому курсі. Хтось іде в криміналістику, хтось іде по вією, хтось народжує по 3-4 дитини. От вчора познайомилася з дівчинкою, їй 19 років, вона третю дитину вже народжує. Тільки тому, що дають дитячі. І вона не завершила вуз. От тих, у кого є статус позбавлення батьківського піклування або ж сироти, то у них багато є пільг, і вони якраз можуть на цих пільгах до 23 років хоча б якось ними користуватись. От у чому проблема. І от якраз оці 96 тисяч дітей, вони не мають у цих статусів. А інтернатні системи якраз вигідні такі діти. Скажи, наскільки я знаю, спілкувався з тими вихованцями, які закінчили ці речі, деякі казали, що вони навіть такі ситуації, коли вони навіть не знали, як заварюється чай, і не знали, тобто тому, що їм постійно в інтернаті його просто принесли вже в стакані, так? Тобто вони не мають змоги навчитися якихось базових основних навичок набути. І розкажи, ти як людина, яка безпосередньо знаєшся на цьому, розкажи про те, чому, власне, навчають у таких закладах і як це відрізняється від того, що ми називаємо стандартним навчанням для людей, для дітей. Ну, якщо говорити про освіту, то там є освіта, тобто спеціальна або загальноосвітня програма. Якщо ми говоримо про базу, як соціалізація, то не соціалізують. В нашому випадку, наприклад, я буду говорити про такі інтернати, як ну, під Мінсоц, які перебувають. Дивись, ми така робоча сила. Нас вчать вишивати, малювати, поробки робити. Потім це все продається там спонсорам, тим же ж депутатам і ще комусь. Цьому нас навчили. Тобто умілі руки, я до сих пір знаю, як вишивати, як малювати, як робити соломки, класні поробки. Але нас навчили якраз, як приготувати їжу. У нас через дорогу був магазин. Щоб піти в магазин, мені треба було написати заяву, знайти вихователя, який зі мною піде за руку в цей магазин, потім знайти чергового лікаря, чергового вихователя, підписати цю заяву і тільки піти в магазин. А мені 18 років було. Скажи, наскільки я розумію, ті величезні гроші, ми вже дійшли до того, що сума це становить 12 мільярдів. Тобто інколи, коли ці соціальні так звані служби їздять по цих селах, іноді вони дійсно в чомусь неблагополучні, іноді навіть приводом може бути невідремонтована стеля або поганий стан будинку або квартири. Тобто, власне, ті мільярди, які витрачаються на це, дуже краще було б витратити на полагодити там стелю у цьому там сільському будиночку і залишити дитину в родині, не наражаючи її на небезпеку. Тобто, так, по факту, ми маємо якийсь жахливий бюрократичний бізнес, в якому є паливом є власне дитячі долі. Так, справа в тому, що мені здається, що і у багатьох людей, які працюють, да, там в міністерствах, департаментах, соціальних службах, мені здається, що діти в інтернатах для них є просто статистика. От як би це би страшно би не звучало, я завжди кажу, що діти це в інтернатах, які знаходяться, вони є статистикою або якоюсь цифрою. Їх ніхто не знає, навіть от нещодавно померла дитина в інтернаті. Я кажу, ви хоча б знали ім'я цієї дитини, ви хоча б знаєте, коли її день народження було. Тобто, от такі от речі, навіть поховати нормально, ну, її тихо просто ховають і до побачення. Це якщо спеціальні інтернати, я кажу, да, там, де діти з комплексними порушеннями. Це ненормально.
Вот. І соціальним службам мені теж здається, що їм пофіг. Головне, що от є цифра, от, треба там 300 дітей в цій школі-інтернаті. І вони знайдуть цих 300 дітей, вони там будуть. І це чим більше дітей, тим більше фінансування на заклад, це ж ясно. Хоча, от якщо ми говоримо, коли вилучають дітей з родин, ну типу неблагополучних або ж з ремонтом поганим, є такий інтернат Хотинський, це Чернівецька область. Там діти навіть санвузлів нормально не бачили. Вони їх вночі просто закривають, запирають. Тобто там такі умови просто паскудніші, навіть гірше, ніж вдома, ну де вони там по родинах жили. Уяви собі, для того, щоб їм сходити, просто покупатись, їм треба 105 метрів пройти до котельні, покупатися і в мінус 15 бігти собі до кімнати. І їх потім зачиняє ще й на замок. Як ти ставишся до цих ініціатив, які дуже досить часто такі популістичні, або іноді навіть з таким політичним флером, коли в дитячий притулок або інтернат привозять дитячі іграшки, і ну, ніби для очистки сумління. Що ти думаєш про таке явище? Я завжди кажу, що неважливо, де знаходиться дитина, вона все одно є дитиною, і їй потрібно все ж таки, да, там і іграшки, і розвиваючі ці всі штуки. Єдине, що я за те, щоб коли везуть іграшки, наприклад, щоб ця людина знала дитини вподобання. Можливо, їй взагалі лялька Барбі не потрібна, їй потрібна машина. Або ж, можливо, їй не потрібна та машина, треба там лего для мікромоторики. А спонсори, вони... Як? Вони один раз приїхали, бездумно просто подарували ці іграшки, ще й породили потребувацьке відношення до цих подарунків у дітей. І це потребувацьке відношення потім воно іде потім ціле життя у цієї дитини або вже молодої людини. Тому я за те, щоб якщо і дарувати подарунки, або ж вкладати в цю дитину, то все ж таки розумно. Наприклад, в здоров'я дитини, там зуби, да, там завжди порчені зуби усіх. Потім, наприклад, в освіту, щоб дитина могла потім піти у вуз і вже там якось освіченою була, там англійський там курс, ще якісь курси. Тобто, от такі я ініціативи підтримую. І навіть якщо це буде розвиваюча іграшка, але якщо ти знаєш конкретно цю дитину і ти знаєш, що воно їй конкретно потрібно. Ну і будеш підтримувати, звичайно, зв'язок з цією дитиною, тому що дитина більше хоче все ж таки уваги. А проблема в тому, що більша кількість таких, як ти кажеш, меценатів, мені здається, що вони думають, що апельсинка і можна замінити маму або там тату. От скажи, якщо торкатися такої складної та важкої теми, як насилля сексуальне, як воно відбувається і чи можна убезпечити дитину від такого негативного впливу і як, власне, це стається у цих стінах? Коли я була в інтернаті, то у нас було одне сексуальне насилля, коли хлопчик зґвалтував хлопчика. І ти знаєш, навіть нянечка про це не знала. Це дізналася тільки через 2 дні, тому що хлопчик потім розповів, що от там один хлопець це зробив. Я не знаю, як можна врегулювати так, щоб всі там дивилися. Ну, по-перше, камери ж не можна ставити, бо це діти. І знімати ну, в кімнаті дітей теж неправильно. Але якщо їх не поставити, то буде насилля. Я не знаю, як можна оберегти. Ну, хіба що тільки реформувати інтернати, але й в притулках таке ж, ну, в тимчасових теж насилля може бути сексуальне. Тому, на жаль, я поки що не знаю алгоритму на це питання. Як? Чи правильно я розумію, що навіть якщо якась така ситуація або ЧП стається в межах цього будинку, то керівництву просто елементарно невигідно розповсюджуватись про цю історію? Замовчують, дуже сильно замовчують. Навіть оцей випадок, який, вибачте, перебила. Да-да-да. От, це замовчується на такому рівні, що це все тільки в інтернаті знають. Наприклад, гвалтівника взагалі психушку відправлять на 3 місяці, як це в нашому випадку було. А цього хлопчика, він просто був домашній, він не статус, не був, він просто мав інвалідність. Його просто відправили додому, до батьків, і не сказали батькам, що сталося з їхньою дитиною. Наскільки мені відомо, по сьогоднішній день батьки навіть не знають, що цю дитину зґвалтували. Скажи, і так, скажи... завжди мовчиться. Чому? Тому що, ну, уявіть собі, коли ти зразковий інтернат, да, і такий от, ну, трешняк відбувається в інтернаті. Ну, більше якісь директорі спеціально замовчують це все.
Я знаю, що останнім часом деякі волонтери пропагують таку тему, як наставництво, так, історію, коли люди з великої землі можуть приходити до інтернату, спілкуватися з дітьми та намагатися, наприклад, один раз на тиждень зустрітися, щоб показати дитині, як їздити в метро, як купується квиток, як замовити там, я не знаю, в пузатій хаті там котлету та суп, соціалізують її для того, щоб вона не вийшла у відкритий космос після 17 або 18 років з інтернату. Як це працює, і що ти про це знаєш, і чи будь-хто може стати таким наставником і обрати собі? Це не про всиновлення, це про наставництво, так? Розкажи, так, що я дуже сильно позитивно ставлюся до наставництва, і скільки вже там, 4 чи 5 років я його пропагую. Це дуже крута штука насправді, тому що дитина, яка однією ногою ще в інтернаті, а однією ногою за межами інтернату, якраз наставник, він соціалізує хлопчика або дівчинку, це раз. Два, у цієї хлопчика або дівчинки вже знаходиться людина, якій вона може довіряти, щось розкривати, якісь секрети. Тобто у неї вже є оця прив'язаність правильна. Да? Третє, мені подобається питання щодо хто може стати наставником. Може наставником стати кожна людина. Треба звернутися до «Одна Надія», це громадська організація, яка взагалі започаткувала наставництво в Україні. І вони вас навчать, наприклад, як бути наставником. Єдине, що ти не можеш обрати дитину, обирає вже система під твій психотип і під психотип, наприклад, дитини. Ця система, вона дуже унікальна в тому, що дійсно тоді потенційний наставник отримує ту дитину, якій вона точно допоможе. Ну, наставник допоможе цій дитині. Це дуже крута, класна ініціатива, я її завжди підтримую, ну, бомба. Єдина що проблема, що зараз в наставництві немає такої функції допомагати і соціалізувати дітей з інвалідністю, дуже би сильно би я цього хотіла, але поки що, на жаль, ну, нормотипових дітей тільки беруть. Тобто, я правильно розумію, це буде означати, що ти, наприклад, раз на тиждень зможеш зустрічатися з цією дитиною, або, можливо, підтримувати якийсь зв'язок листування, електронне листування у чатах. І, до речі, дозволяють зараз у таких закладах дітям користуватися мобільним або інтернетом? Да, наставництво, це воно юридично вже затверджено, і тому робиться такий договір між директором і наставником і дитиною. Тобто на сьогоднішній день дитина може в Зумі, ну, із-за того, що зараз карантин, дитина з наставником не може бачитись, але через Зум вони завжди регулярно виходять. Тобто дозволяють. Тобто і навіть директор не має права перевіряти, про що говорить наставник зі своєю дитиною. Угу. Тобто по факту будь-яка дитина може відчувати, ну, не, звісно, не батьків, але близького друга або товариша з, так би мовити, великої землі. Скажи, от що, наші найближчі європейські сусіди, наскільки я знаю про Молдову статистику, про те, що вони мало не там на 90% позбулися інтернатної системи та домоглися того, щоб залишилися або будинки дитячі сімейного типу, або як цього домогтися в Україні, як скоротити цю жахливу катастрофічну цифру 100 тисяч дітей, це ціла армія дітей. Як зробити так, щоб в Україні вийшло? Адже, наскільки я знаю, інтернати підпорядковуються трьом різним міністерствам, так? І це дуже бюрократична, складна історія. Так. Як зламати хребет цій системі бюрократичній, яка знищує дітей? Проблема в тому, що, ну, от Молдові це вдалося зробити, тому що, по-перше, там згуртувалося багато випускників інтернатних закладів, і їх прям ввели в робочу групу політиків, уряду, громадських діячів. І саме на базі того, що пережили самі випускники, робилася ця реформа. Плюс це потрібно, щоб була воля від самих працівників інтернатних закладів. Плюс це політична воля повинна бути у самих депутатів. На сьогоднішній день депутати підтримують інституційний догляд. Вони захищають інтернатні заклади. Вони зараз все роблять для того, щоб інтернати залишались. Тому поки, якщо не буде оцієї політичної волі, що треба все ж таки ліквідувати інтернатну систему, але правильно її ліквідовувати, ми нікуди не зрушимо. На жаль, одні активісти, одні випускники не зможуть, ну, просто реформувати цю систему. Поки не будуть
зацікавлені в цьому, місцеві органи, депутати народні, там, уряд, ті ж директори інтернатних закладів. Ну, у них цього немає, у нас в Україні цього немає. Вони бояться, їм там страшилки розповідають. Да. Скажи, підбиваючи підсумки, що сьогодні будь-який з глядачів або ми могли б зробити для дитини, яка сьогодні дивиться у на те саме небо зі свого там віконечка у своїй там де спальні, де сплять там по 12, по 15 дітей? Що зараз ми можемо зробити і як допомогти? Зараз на сьогоднішній день саме найкрутіше це стати наставником. Перше, це запишіть просто громадська організація «Одна надія». От вона є в кожній області, і там в кожній області навчають. Навіть студент може стати наставником. І тоді можна або ж знайти ту організацію, яка вже роками їздить до цих інтернатів, роками знає цих дітей, вподобання. І можна, от якраз через ці організації, почати допомагати цим дітям, навіть якщо ви не пройшли курси наставництва. Це те, що я завжди можу запропонувати. Навіть просто взяти номер телефона дитини і з нею спілкуватись, ну, це класно. І підтримати її навіть в такі от, ну, такі от важкі часи, як от коронавірус, наприклад. Щоб це не Ліно, було бездумно. А Ліно, от, дякую саме... тобі за твою роботу, дякую за цю цікаву розмову, дякую, прощаюся з тобою. З нами була Ліна Дешвар, громадська діячка, хелпер громадської організації «Бачити серцем». Це був проєкт «Коло Колтунова». Приєднуйтесь, підписуйтесь до нашого телеграм-каналу та дякую. Щасти! Па-па!